наше тіло – наша фортеця. Однак, чи можемо ми повною мірою їм розпоряджатися? Давайте з'ясуємо, чи є якісь обмеження в плані донорства крові та трансплантації органів, та яким чином законодавець регулює ці питання. З вами «Право на здоров'я», я юрист Дмитро Туровець, та ми починаємо. В Україні існує закон про безпеку та якість донорської крові. Про що ж він говорить? Він встановлює процедуру донорства крові. А саме, воно повинно бути добровільним, тобто неможливо застосовувати примус до донора крові. Якщо до вас застосовують примус, то це правопорушення, встановлене 144 статтею Кримінального кодексу України. Також донорство крові є безкоштовним. Тобто, ви добровільно та безкоштовно на власний розсуд надаєте свій біологічний матеріал, а саме кров, для інших людей. Як донор, ви потрапляєте до реєстру донорів та отримуєте відповідне посвідчення. Посвідчення донора України. Окрім цього, ви отримуєте шоколадку в прямому сенсі цього слова. Тобто, коли ви здаєте кров, медичні працівники надають вам якісь солодощі. І так само ви маєте повне право, отримавши довідку про те, що саме в цей день ви здавали кров, отримати вихідний до кінця робочого дня. Також потрібно розуміти, що перед тим, як вливати вашу кров в організм іншої людини, її потрібно перевірити. На що її перевіряють? На наявність різних хвороб, в тому числі вірусних. І в разі виявлення якихось хвороб, ваша кров не може використовуватися як донорська, вас про це повідомляють. Негативний аналіз крові може стати підставою для комплексної перевірки всього організму. Якщо ви маєте бажання стати донором, ви можете безкоштовно дізнатися про стан вашої крові та про наявність якихось хвороб, про які ви могли і не знати довгий час, якби ви не виявили такого бажання. Давайте з'ясуємо, що ж потрібно для того, щоб стати донором органу. В Україні існує закон про застосування трансплантації анатомічних матеріалів. Саме він регулює процедуру, по якій ви можете передати комусь свій орган. Для всебічного розгляду цього питання потрібно розуміти, що торгівля органами є незаконною майже у всьому світі. В разі, якщо ви маєте на меті віддати свою нирку чи, можливо, частину печінки іншій людині, ви повинні розуміти, що ви не отримаєте за це коштів, принаймні офіційно. Відповідно до чинного законодавства, особа, яка хоче передати свій орган комусь іншому, повинна пройти медичне обстеження, а саме дати відповідь на певні запитання. Першим з яких є, чи не буде втрата цього органу смертельною для цієї людини. Тобто, фактично, не можна вирізати серце живої людини та передати її іншій особі. Це не стосується нирок та частини печінки. Тому що нирки у нас, як правило, дві, а печінка має властивість відновлювати сама себе. Тепер давайте з'ясуємо, хто ж може отримати ваш орган. Існує черга осіб, які хочуть отримати органи, яким це конче необхідно. Їх є певна кількість, і те, що особа знаходиться в цьому списку на першому місці, не гарантує їй отримання саме вашої нирки. Давайте візьмемо до прикладу саме її. А чому? Тому що, відповідно, що ваші аналізи, що аналізи цієї людини встановлюють вашу сумісність. Тобто, в разі, якщо нирка, яка вами передана до державного фонду, є сумісною виключно з, наприклад, 137-ю людиною зі списку, то перші 136 продовжують чекати. Отже, основними принципами дії цього закону та цих правовідносин є принцип анонімності, принцип рівності, принцип черговості та принцип добровільності. Ви добровільно передаєте свій орган. Особа добровільно його приймає. Ви анонімно передаєте свій орган, тобто ніхто не знає, хто передав свій орган. Також ніхто не знає, хто його отримав. Тобто ви не знаєте, хто отримав вашу нирку, а особа, яка отримала вашу нирку, не знає, від кого вона. Щодо принципу рівності і черговості,
вони йдуть поруч. Всі особи, які хочуть віддати або хочуть отримати органи, є рівними. А черговість несе в собі те, що в незалежності від вашої статі, достатку, знайомств, віку, вашого минулого та вашого можливого майбутнього, отримує орган той, хто стоїть вище в списку. Знову ж таки, виключно в разі того, якщо ваші органи і орган, який вам хочуть трансплантувати, є сумісними між собою. Однак, в кожному правилі є свої виключення. Це ж стосується і трансплантації органів. Перш за все, давайте поговоримо про трансплантацію родичам. Батьки, діти, брати, сестри, дядьки та тітки, племінники та племінниці. Тобто всі особи, які встановлюються як родичі Сімейним кодексом України, мають право передати один одному органи. Що це означає? Тобто мати може віддати нирку чи кусок печінки своїй дитині в разі їх біологічної сумісності та необхідності у дитини отримання цього органу. Саме тут виникає прогалина в законодавстві, а саме шлюб, бо шлюб може бути фіктивним саме для того, щоб отримати орган від дружини чи чоловіка. Особи, які вступили в шлюб, мають повне право позачергово, як родичі, ділитися між собою органами. Однак тут слід розуміти, що будь-які наслідки для вашого здоров'я, в тому числі і летальність цієї процедури, чи летальність після неї, так як період після трансплантації досить важкий, покладаються виключно на вас, тому що ви самі умисно пішли на порушення українського законодавства та вчинення такого злочину. Також законом встановлений такий вид трансплантування, як перехресне трансплантування. А саме, особи, яким необхідно отримати якийсь орган, домовляються між собою та отримують органи від родичів один одного або, наприклад, навіть від один одного. Якщо вам, наприклад, необхідна нирка, а вашому сусіду Михайлу необхідна частина печінки, і ви повністю біологічно сумісні, ви можете з ним обмінятися органами. Окрім цього, ви маєте повне право встановити, яким саме чином розпоряджатися вашим тілом після вашої смерті. Всі ваші органи, які придатні до трансплантації, після вашої смерті передаються особам, яким необхідно отримати ці органи, які знаходяться в черзі, та знову ж таки це все відбувається анонімно. Однак, існують нечесні лікарі, нечесні патологоанатоми та інші люди, які хочуть заробити на ваших органах. Почнемо з моменту, коли, на жаль, особа вже покинула цей світ. Коли особа перебуває в морзі, вона підлягає розтину. І, знову ж таки, незрозуміло, чи залишаються всі ті органи з особою, коли вона підлягає похованню. Чи, можливо, якісь із них вже реалізовані на чорному ринку. Існує світова практика протидії торгівлі органами. Тобто не тільки в Україні встановлені певні обмеження, а й у всьому світі. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб захистити найбільш незахищені верстви населення, тобто осіб, які перебувають за межою бідності та малозабезпечених осіб, тим паче дітей-сиріт та сиріт просто. Тобто фактично заборона продавати свої органи встановлюється для того, щоб люди, які мають статки, не користувалися своїми статками та не купували органи у людей, які цих статків не мають. Нирка в середньому по світі коштує від 4 до 150 тисяч доларів. Печінка десь приблизно в таку ж ціну. В разі продажу органу, по-перше, ви можете не отримати коштів, так як не маєте жодного підтвердження даних правовідносин. І ви не маєте договору, тому що це незаконно. В разі, якщо це з'ясується, то ви ще отримаєте кримінальний строк, тому що грубо порушили норми чинного законодавства, причому майже всіх країн світу. Навіть отримавши гроші, скоріш за все, більшість із них піде на лікування після операції,
Тому що відсутність стерильних умов та досвідчених лікарів може призвести як до значної втрати здоров'я, так і до ймовірної смерті. Тема трансплантації органів є дуже дискусійною як в медичному, так і в юридичному світі. Тому що трансплантація органів може як подарувати, так і відібрати життя. З вами був юрист Дмитро Туровець та «Право на здоров'я».